Перший природний об'єкт України, що отримав світове визнання – букові праліси Карпат. Світові науковці кажуть, цей ліс насправді має велику цінність. І у 2007-му вирішили, частина території Карпатського біосферного заповідника повинна бути під охороною ЮНЕСКО. Цей буковий праліс є найбільшою цінністю і гордістю Карпатського біосферного заповідника, оскільки це найбільший у світі буковий пралісовий масив, загальна площа якого становить приблизно 12 тисяч гектарів. 10 років тому, окрім букових пралісів Карпат під охорону ЮНЕСКО у спільній з Україною номінації потрапили і букові ліси Німеччини. І вже у липні 2017-го відбулось розширення об'єкта. Зараз він змінив назву та розширив географію і зараз охоплює 12 європейських країн. Науковці переконані, включення цих територій до списку ЮНЕСКО дає надію на збереження унікальних лісових ділянок для наступних поколінь, адже вони отримують високий охоронний статус. Воно дає, по-перше, імідж, світовий захист. Ці об'єкти, які, зокрема, вони знаходяться під захистом ЮНЕСКО. І зараз зрубати їх вже, наприклад, неможливо, тому що законодавство захищає не лише українське, а й міжнародне законодавство. Це перше, що дає. Друге, що дає, дає можливість фінансової підтримки, тому що ЮНЕСКО має спеціальні фонди для розвитку цих територій. Із Закарпаття, окрім частини території Карпатського біосферного заповідника, до списку об'єктів увійшли і території НПП Сеневир, Ужанського національного парку, НПП «Зачарований край». Була первозданна ця природа, так вони ці процеси відбуваються, досліджуються. Там флора, фауна, які там всякі нюанси, і то все як модель. Воно іменно в цьому має. Його розглядають, як треба вести лісове господарство, щоб ліс завжди лишався лісом. Скільки відпадає, скільки приростає, як там йдуть динамічні ці всі процеси. Це якраз його унікальна цінність, що це модель недоторканої природи. Праліси вважають еталонами природного розвитку лісових екосистем та домівкою для рідкісних видів тварин та рослин, тому вкрай необхідно зберегти їх для наших нащадків. Вони є банком даних, біорізноманіття головне. Там зростає у пралісах більше 300 видів рослин, як суденних, так і не суденних, а також лишайників, мохів, грибів і так далі, і так далі. Екосистема не порушена, бо вона є природня. Всі ліси, які нижче розростають, вони колись на них проводились роботи. Господарство велося як за часів Чехословацької республіки, так і за часів радянської влади. Кожній країні новий статус заповідних зон дає нові можливості, плюс додаткове фінансування. Та головна цінність пралісів в тому, що їх неможливо відтворити в сучасних умовах. А тому світове визнання допоможе зберегти цю унікальну природну спадщину.